Друзья, нахожусь в Курской области. Тяжелый день, тяжелые события. И в ближайшие дни, наверное, не приходится ждать хороших, победных новостей. Противник на нашей территории налаживает логистику. Через рейд у Курську у росіян паніка, а АТБ і Нова Пошта готують відкривати свої відділення та магазини на нових територіях. Соціальні мережі вибухнули величезною кількістю мемів про Курськ, та й самі росіяни вже опускають руки. Але не переживайте, нам є що сказати вам. Спеціальне обращення для жителів Курської області. Курчане, в ваших силах остановити це безсмисленне кровопролиття. Беріть власть в свої руки. С вами буде проще договоритися, чем с шайкой наркоманов и неонацистов, которые сидят в Кремле. Так вже склалось історично, що у росіян залишається все менше і менше місць, де вони відчувають себе уютно і по-домашньому. It's my life, and it's now or never. I ain't gonna live forever. Поки всі гадають, яка ж мета рейду на Курськ, ДТЕК просто радіє. Це мені! А дехто вважає, що нас чекають великі заміни. Я так розумію, заміна зараз якась готується, так і є, і свист ми теж прекрасно розуміємо. Або, можливо, у вищого командування України були особисті мотиви. Але які б там причини не були, Курськ, можливо, і сам не хоче бути частиною Росії. Ні. Чого? Я сказав ні. Чому? Не хочу. І це доводять самі росіяни. Кажуть, їм байдуже, під яким прапором жити. Ба більше стверджують, що якщо їх не можуть захистити свої, може, українці зможуть. Воєнних багато, техніка. Я думав сфотографувати їм, коротше. Позвав мене. Военный проверил документы, не грубил, ничего. Сказал, что нельзя снимать. Я говорю, что нам делать теперь? Что будет? Он типа, что делать? Говорит, учите им украинский и готовьтесь к референдуму. Честно говоря, уже каким флагом жить. Главное, чтобы мирно. Если наши нас не могут защитить, может хоть украинцы смогут.